Василь Стус. Невже ти народився чоловіче? Невже ти народився чоловіче, щоб зазирати в келію мою? Невже твоє життя тебе не кличе? Чи ти спізнав життєву путь свою на цій безрадісній, сумній роботі, де все людською мукою взялось, ти все стоїш в моїй тяжкій скорботі? Твоїм нещастям серце пройнялось, моє не дуже. А ти ж за мене вдвоє нещасніший. Я сам, а ти лиш тінь. А є добро, а ти труха і тлінь. Та спільним нас, що в'язні ми обоє, дверей оба боки, ти там, я тут. Нас порізнили мури, як статут.